В Олександрії відбувся конкурс краси та талантів «Міс Совершенства Центр-2014». Організувала конкурс вже традиційно школа моделей «Інтрига». Понад 30 маленьких, юних та молодих красунь з Олександрії, Кременчука, Кіровограда, Петрова та Кривого Рогу виборювали титул «Міс Совершенства». Конкурсанток поділили на три групи за віком, а наймолодші учасниці змагалися за дві корони – «Літл Міні Міс» та «Міні Міс». Конкурс видався не лише дуже гарним і яскравим, але й квітковим. Перший вихід дівчат так і називався «Квіти України». Конкурсантки вийшли на сцену у сукнях, заквічених волошками, маками, ромашками та трояндами, у гарних віночках та просто з квітами у волосі. Учасниці не лише демонстрували свої костюми, але кожна з них ще й презентувала себе та свій наряд. Під час другого виходу конкурсантки молодшої та середньої групи представляли себе на канікулах, а от зі старшими дівчатами глядачі потрапили у французький Прованс. Продемонстрували учасниці конкурсу і свої хореографічні здібності та таланти. Старша та середня групи вийшли у спільному номері із фіт-денсу. Дівчата показали, як вони вміють злагоджено та спортивно рухатися під запальну музику. А от маленькі красуні радували глядачів своїми талантами. Конкурсантки демонстрували акробатичні номери, танцювали і самбу, і танок ляльки, а також співали і навіть розповідали вірші. Ну що ви всі на мене так смотрите? Думаєте, що я теж за сказками прийшла? Ні, я прийшла зі стихами. І перше стихотворення – «Женитьба». Василій рішив. Повинуя судьбе, жениться на Вере из первого Б. Властики ленточку ей подарил и замуж идти уговорил. Но мама и папа и наша собака решительно против подобного брака. Поскольку женитьба вопрос непростой, то ходит Василий пока холостой. Ну і, звичайно, найяскравішим та найвидовищнішим був останній вихід конкурсанток у вечірніх сукнях. Свої прекрасні наряди показали всі без винятку дівчата. У підсумку, за рішенням журі, кожна конкурсантка отримала свій титул. Судді визначили і відкриття року, і міс чарівність, і фотомодель, і міс глядацьких симпатій у кожній групі. А найголовнішу корону та титул «Літл Міні Міс» серед наймолодших учасниць конкурсу отримала 4-річна Анна Подкур з Олександрії. «Міні Міс 2014» стала Аліна Сергієнко з Кіровограда. У середній групі перемогу здобула олександрійська красуня Марія Ігнатова, а корону та титул «Міс Совершенства 2014» виборола теж олександрійка Наталя Пужняк. Окрім нагород, усі конкурсантки також отримали подарунки від спонсорів, а глядачі – море позитиву. Тож конкурс «Міс Совершенства» став справжнім святом молодості та краси.